За останній тиждень в Україні загострилася ситуація на фронті на трьох напрямках. Про це заявив речник в Хортиці Назар Волошин в етері телемарафону. Йдеться про Бахмут, Авдіївку і Новопавлівки на Донеччині. Як сказав Волошин, тривають важкі бої, але українські військові все контролюють. Росіяни намагаються перехопити стратегічну ініціативу, прорвати лінію фронту і зосередили свої зусилля саме на цих трьох напрямках. Давайте все це обговоримо з Максимом Матвійчуком, командиром взводу розвідки бригади Нацгвардії України «Рубіж». Пане Максиме, добрий вітаємо вечір. Вас. Хочемо поговорити, якщо ви чуєте. Чуєте нас? Так, чую. Доброго вечора, студія. Да, яка зараз ситуація склалася саме на Бахмутському напрямку? Наскільки я пам'ятаю, ви там знаходитеся. Так, зараз на Бахмутському напрямку в частності Часового Яру противник продовжує штурмувати прибережні населені пункти Часового Яру, швидше за все для того, щоб обійти його, але на даний момент всі його штурми поки що повністю зупиняються, що підрозділами бригади «Рубіж», що силами оборони України. Тобто на даний момент досі Сіверодонецький канал вони пройти так і не змогли. Штурми продовжуються кожного дня, розуміючи свою неспроможність навіть дойти і закріпитися, створюючи плацдарм, противник зараз пробує тактику випаленої землі. Тобто це збільшені артобстріли, обстріли РСЗВ і авіаційні каби, які повністю знищують місто, всі навколишні села і пробує знищити нам логістику і підхід резервів. На даний момент противник продовжує штурмувати в більшості в день. Силами приблизно до штурмової групи, це в районі до взвода, до 30 осіб при підтримці якоїсь важкої техніки або танків. В більшості максимум бої йдуть локальні, це якби це звучало битви за саму позицію. І виглядає це так, що якщо вони віджимають одну позицію в день, це для них вже ура перемога. Хоча по факту з тактичної точки зору це по факту пірова та ж сама перемога, тому що вони втрачають по роті в день тільки на цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, ви згадали про цю тактику випаленої землі, і чим ми можемо зараз, Збройні Сили України, відповідати на таке, щоб не допускати того, щоб випалювали? Чи, на жаль, зараз це неможливо? Ну, в даному випадку не завжди це є необхідністю, відверто. Вони просто знищують по площі. Умовно, є площа 100 на 100 квадратних метрів, вони будуть знищувати все, допоки в кожен з цих квадратних метрів цієї всієї площі не буде попаданий снаряд. ККД цього, коефіцієнт корисної дії, практично мінімальний. Ми ж взамін їхній максимальній розтраті боєприпасів йдемо на точність технологій. Це самі FPV-дрони, де вони десятками снарядів не можуть попасти ні в одну ціль, ми одним снарядом можемо 100% цю ціль знищити. І ми не можемо собі дозволити в загальному використовувати їх тактику, ми можемо робити лише інше. Використовувати ті засоби, які в нас є, набагато ефективніше, ніж противник. Це і дозволяє нам не тільки зараз тримати оборону досить стійко, а й на протязі всього повномасштабного вторгнення противника. Знаннями і технологіями ми спокійно заставляємо їх відмовлятися від більшості своїх грандіозних і імперіалістичних ідей. Пане Максиме, а от те, що вони, як ви кажете, так беруть ділянки, просто її розстрілюють, як це ускладнює нам оборону? В більшості саме ключове ускладнення, яке є, це те, коли вже немає чого обороняти. Умовно, є якась позиція, взводний опорний пункт або ротний, противник старається його повністю знищити, створити всі умови для того, щоб вже не було де стояти. І тільки тоді вищим командуванням вже дається команда на відхід, на більш закріплені, на кращі позиції. І тільки тоді, в такому випадку, коли по факту вже тримати немає що. Якщо це в міських забудовах, віддають команду на відхід вже тільки тоді, коли умовно будівлі не існує. Без різниці, це була малесенька хатинка чи п'ятиповерхівля. Якщо ми беремо зараз, як ми називаємо їх, війна посадків, тоді, коли посадки вже по факту не існує, і особовому складу немає де триматись, немає де укритися, і немає ніяких маскувальних засобів. І в такому випадку. І противник старається дійти до цього моменту, щоб знищувати все повністю вщент. Але, на превеликий жаль, що їхні кількість снарядів зараз північно-корейські не сильно ефективні, що їх самі стволи, їх артилерії, РСЗО вже вичерпують свою здатність.
Чому? Тому що в них також є, скажімо так, свій термін гарантії в кількості пострілів. Вони вже його перевищили в 2 або в 3 рази. В деяких випадках в них зриваються або гармати, або вони не долітають, або вони не б'ють точно. В зв'язку з цим вони збільшують кількість випущених снарядів. І оце їх замкнутий круг буде продовжуватися і продовжуватись, допоки вони не почнуть міняти тактику. Що, надіюсь, буде нескоро. Пане Максиме, дуже вам дякуємо. Це був Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади Нацгвардії України «Рубіж». Говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку.